Добрий вечір, шановне товариство. Сьогодні ми знову маємо щасливу нагоду почути твори із золотої скарбниці світової музичної спадщини. Волинська обласна філармонія продовжує цикл концертів камерної музики за участі відомих українських та зарубіжних артистів. Сьогодні у нас в гостях молоді, але вже знані музиканти з міста Києва Тетяна Павлічук та Кирило Шарапов. Перший відділ концерту буде присвячений суто фортепіанній музиці, яку виконає лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів, асистент, стажист Національної музичної академії України імені Петра Чайковського Тетяна Павлічук. Тетяна Павлічук народилася 1988 року в місті Луцьку. Закінчила Національну музичну академію України імені Петра Чайковського. Виступає з сольними концертами у складі камерного ансамблю з відомими музикантами України та Європи, а також з оркестрами, серед яких Національний заслужений Академічний симфонічний оркестр України, Симфонічний оркестр Національної радіокомпанії України, Симфонічний оркестр Чернігівської філармонії, Кримський державний симфонічний оркестр, Афінський камерний оркестр, Симфонічний оркестр Полтавської філармонії, камерні оркестри Івано-Франківської філармонії, Черкаської філармонії, камерний оркестр Кантабіле Волинської філармонії. Тетяна Павлічук є першим виконавцем творів багатьох молодих композиторів України. З метою постійного вдосконалення виконавської майстерності неодноразово брала уроки у провідних педагогів та виконавців Європи. Запрошуємо на сцену лауреата міжнародних конкурсів Тетяну Павлічук. Вольфганг Амадей Моцарт. Фантазія до мінор.